Доброго вечора, героям слава, вітаю вас і глядачів вашого телеканалу. Пане Костянтине, розкажіть, будь ласка, докладніше про вашу ділянку фронту. Яка ситуація там? Бої йдуть, десь крайню годину йде дуже важкий бій. Наші хлопці тиснуть на ворога, активно працює арта наша, просто красавчики, крайні дні. Там розбирають ворога на запчасті, витискають з позиції його. Да, вони там пробували сходити в контратаку. Наші їх там задвохсотили, зокрема і спецпризначенців російських, які вони ж як перші позиції займають мобіки, резервісти. А якщо вони просідають, то там уже далі включається морська піхота, десантники. Тобто мобілізованих вони використовують, по суті, як гарматне м'ясо, а уже страхує їх, ну, по факту, вже більш підготовлені бійці, так? Ну, відносно, так. Це спецпідрозділи військової розвідки, ГРУ, морська піхота і десантники, спеціальні підрозділи, зокрема, по десантниках цікаво, це ті підрозділи, які приймали участь в анексії українського Криму навесні 2014 року. Ну, там вони не зустріли великого спротиву, думали, що вони і на Запоріжжі прогуляються, але їм козаки сьогодні наваляли тут, валяються їхні трупи по полям. Якби вони дуже перелякані реально, зокрема, якісно працює, я ж кажу, наша арта, західна зброя, яку підігнали. Плюс до того грає на нашу користь, що українські захисники взяли під контроль певні автомобільні дороги, які ламають росіянам логістику. Знову ж таки, набралися наші досвіду, але і дуже важкою ціною, іноді дуже важкою ціною, втратою побратимів, втратою техніки. Дуже круто працюють наші інженерні підрозділи, сапери, розвідка, от наші хлопці-свободівці, які першими заходять, пробивають шляхи, пацани просто нереально круто працюють, але тим не менше у росіян все-таки залишається перевага в авіації, тут і штурмовики їхні працюють, і гелікоптери, вони... А як часто вони використовують авіацію і для чого? Якщо відступають з позиції їхні мотострілки або спецпризначенці, тоді заходить авіація і починає, навіть як вони пишуть у своїх зведеннях, утюжити ті чи інші ділянки фронту, то просто тупо бомбити, стираючи під ноль, сіру зону перетворюють на чорну діру. Просто випалюють все для того, щоб спинити наше просування, ну і від безсилої злоби, що вони все-таки, незважаючи ні на що, втрачають поступово свої позиції. Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, коли вони намагаються контратакувати, вони кидають в атаки оцих мобілізованих з першої лінії, чи все-таки йдуть більш досвідчені окупанти? Ну, основний удар, основна тяглова сила у них – це мобілізовані. Раз, друге – це мотострілецькі полки С-58 армії, два, плюс оці загони Барсу, бойовий армійський резерв країни, це так звані ці там мобіки, батальйони територіальної оборони, яких сюди позаганяли, і вони стоять в першій лінії. А також тут стоїть оцей місцевий зброд у вигляді батальйона судоплатова добровольчого, який понабирали з місцевих покидьків зрадники, а також там є найманці, зокрема, з Азії, з європейських країн. Ну це, щоб ви собі розуміли, це найманці, представники проросійських рухів, тих самих там всяких лівацьких, комуністичних, соціалістичних партій, які завжди були там на денежному підсосі у росіян, на їхній стороні воювали в тих чи інших конфліктах. От вони зараз у складі батальйона Судоплатова тут воює. Пане Костянтине, я вдячна вам за цю розмову. Я бажаю, щоб і вірю, щоб наші захисники зможуть впоратися із цими, як ви кажете, представниками цього збруду, і з тими військовими російськими, які стоять далі за ними. Ми чекаємо від вас, звісно, тільки хороших новин. Дякую вам дуже. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи про Запорізький напрямок, ми говорили. Почули, що зараз триває тяжкий бій. І, на жаль, ситуація такою і є. Бої весь час тривають. І важкою ціною нам дається просування на південь. Але наші хлопці і дівчата працюють.